Едем. Відчуй життя без алергії. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! У вчорашньому зверненні президент Зеленський сказав, що зараз от персональні дві лінії тільки можуть бути: або битися заради України, або допомагати у цій битві. Фраза така натхненна, мотивуюча, дуже добра, але інформаційна картинка у нас трошечки інша, тому що і там чергові матеріали, наприклад, проєкту «Наші гроші», про те, як за завищеними цінами щось купувалося і як при перевозі однієї фури з причепом з Туреччини до України ціна зросла в 3 рази, наприклад. Це буквально от напередодні в ефірі ми про це говорили. І от якось чиновники не дуже слухають отакі цитати президента. Що з цим робити? Ну, ви знаєте, в мене враження, що чиновники не дуже слухають, тому що влада не дуже працює в цьому напрямку. Тобто президент сказав вірно, потрібно працювати на перемогу або на фронті, або потрібно працювати в тилу і працювати саме на перемогу. Але працювати також повинна влада. От ми бачимо, що із роботою влади насправді проблеми є, і проблеми достатньо суттєві. Ну, по-перше, от давайте згадаємо останню історію із членом Центральної виборчої комісії. Мене в цій історії здивувало навіть не дезертирство. Тобто фактів дезертирства є насправді достатньо багато. Мене здивувало те, що Центральна виборча комісія до сьогодні працює в режимі онлайн. Розумієте, школи повернулись, вищі навчальні заклади повернулись, вищі вже працюють в режимі реального часу. Центральна виборча комісія до цього часу онлайн, тобто двічі на місяць по 20 хвилин, це такий достатньо зручний формат. Але я зверну увагу, у нас парламентські комітети дають можливість працювати онлайн, тобто безпричинно. Безпричинно, тобі не потрібно підтверджувати, скажімо, офіційне відрядження чи лікарняний. Ти просто можеш працювати онлайн. І там навіть до половини членів комітету працюють таким чином. І більше того, навіть буває онлайн-більшість. Це неефективна форма роботи. Там не може бути дискусій, там не може бути реальної роботи. Це ми реальний світ підмінюємо віртуальним. Це я лише навожу окремі приклади. Але також я хочу нагадати, що питання корупції от зараз набуває все більших і більших обертів. І президент є суб'єктом законодавчої ініціативи. Він би мав також ініціювати пакети законопроєктів щодо зменшення рівня корупції в суспільстві. Тому що ми отримали днями заяви співвласників 2 потужних українських компаній, які Розетка і Нова Пошта, які кажуть, що ну не так погано, як при Януковичі, але ну гірше, ніж було це там 1,5 року тому. Ну, це була ключова фраза. Тобто, коли вже 2 українські гіганти, не просто гіганти, це компанії, створені з нуля. Це компанії, які зараз виходять на європейський ринок, причому досить успішно. Це компанії, до речі, керівники яких могли б стати джерелом кадрових оновлень у владі. Тому що там працюють успішні менеджери, яких зараз не вистачає. Але вони говорять про повернення до стандартів режиму Януковича. Тобто це величезна проблема. І зверніть увагу при тому, що влада намагається щось робити в цьому напрямку, але вона працює ну не те, що недостатньо. От вона не розуміє глибини проблеми. От я наведу приклад. 1,5 місяці тому, наприкінці червня, в офісі президента глава держави зустрічається з представниками великого бізнесу. Відбувається зустріч, і вони доходять згоди про те, що бізнесу не потрібні, не вистачає комунікації з офісу президента. І мають місце заяви про те, що створюються майданчики для комунікації, там постійно діюча там рада, комітет, я вже не пам'ятаю, який вони обрали формат. Але тут знову ж таки у нас викривлена реальність. Бізнесу не потрібно комунікувати з офісом президента.
Більше того, бізнесу взагалі немає, що робити з офісу президента. Тобто, можуть відбуватись час від часу зустрічі із главою держави для того, щоб коригувати свої плани, обмінювати своїм баченням. Але в жодному разі не може бути комунікації для захисту бізнесу. Для захисту бізнесу потрібна судова реформа, потрібна реформа митниці, потрібна реформа податкової, потрібні антикорупційні дії, зміни в роботі правоохоронних органів. Все. А робити на Банковій немає що. Тобто ми бачимо, що там просто немає розуміння. От ми створимо майданчик, будемо комунікувати. Не майданчик, реформи. Це ключові речі. І колись один з представників великого бізнесу сказав чудову фразу. Нам потрібно просто, щоб держава нам не заважала. А зараз, перепрошую, в окремих моментах українська влада часто поводить себе так, як, перепрошую, як більшовики під час воєнного комунізму. Тому зараз проблема, гусей, що треба пощіпати, цитуючи Гетьманцева. Пощіпати, відібрати, відтиснути кілька відсотків бізнесу, переписати акції, доходить навіть до цього. Тому проблема глобальна. Ця проблема, до речі, в українському суспільстві, яке вважає, що корупція на одній вазі із війною щодо проблем для розвитку. І знову ж таки не забуваємо, що Захід нам говорить уже прямо, показує пальцем і говорить, корупція, реформи – це ключові питання, це ключові вимоги щодо євроатлантичної інтеграції. Слухайте, але от оце схильність, причому вона часто підтримується, що називається, широкими народними масами, да, схильність до простих рішень. Ну от поміняти зараз 20 обласних воєнкомів. Я прекрасно розумію, що отого хлопця, який мав епілепсію, якого, значить, мобілізували, і він в перший день перебування у військовій частині, ну просто стався у людини напад, його не змогли врятувати, він помер. Його ж не обласний воєнком мобілізував, і не обласний воєнком перевіряв стан здоров'я. Тобто заміна 20 чи там, ну, 25, та, значить, обласних керівників ТЦК, ну хіба це змінить ситуацію? Але отакі прості рішення чомусь заходять. Що зробити, аби, ну, складніше мислили ті, хто ухвалюють рішення? Дві причини. Перше, перестати грати в інформаційні ігри, тому що до сьогодні, я думаю, що оточення глави держави пропонує такі кроки, виходячи саме з логіки піар-складової. Тобто пограти, зіграти роль в доброго царя, перевести увагу на інші проблеми, показати пальцем, призначити інші відповідальні, що це, мовляв, відповідальний за проблеми не глава держави, а там представники інших гілок влади. Оце називається гра в інформаційні ігри. І друге, все-таки, я завжди вважав і вважаю, що в оточенні президента і в кабінеті міністрів не вистачає гарних, якісних менеджерів з досвідом, які могли б системно розглядати проблеми і системно пропонувати механізм їх вирішення. Тобто, як кроки в ручному режимі, от давайте все-таки, щоб ми так об'єктивно критикували, як кроки, щоб в ручному режимі вирішити проблему з воєнкомами, сама думка мені подобається. Ми беремо людей, які пройшли війну, ми беремо поранених, ми беремо патріотів, чесних, порядних людей, які не будуть допускати існування схем, які, можливо, існують там на рівні районних військкоматів, обласних військкоматів. Але для того, щоб вирішити проблему, нам потрібно не в ручному режимі міняти воєнкомів. Нам потрібно насамперед реформувати територіальні центри комплектації. Але це вже складне рішення. Про це говорити непопулярно. Тут не постукаєш кулаком по столу, не подаєш вказівки і не будеш вимагати рішення, що, мовляв, давайте в дуже короткий період часу, от ми зараз вирішимо проблему за місяці. От короткий метр, короткий формат прийняття рішень, швидкі ефективні рішення, вони залишаються, на жаль, на сьогодні таким досить популярним жанром. І виборцям це, очевидно, подобається. І тому ми бачимо проблему не тільки з військкоматами. Ми бачимо, скажімо, там вчорашню заяву про те, що там влада сподівається, що на розмінування України підуть не десятиліття, а роки.
Ну, перепрошую, я думаю, що потрібно враховувати досвіди наших сусідів. Давайте згадаємо, що Хорватія ще кілька років тому завершувала розмінування. Їм потрібно було близько 30 років. І це не ті масштаби, що в Україні. Тобто все-таки потрібно опиратись на реальні цифри, пропонувати реальні сценарії. Ну і, власне, знову ж таки, давайте не забувати, що ні в Офісі Президента, ні в монобільшості, ні в уряді ніхто не пропонує системний шлях, реалістичний шлях, реалістичний системний покроковий шлях для того, щоб реформувати територіальні центри комплектації. І тому ми зараз маємо абсурдну ситуацію, там полювання за чоловіками, втечі від військкоматів, жодної відповідальності за цю втечу, там лише якась невелика адмінвідповідальність. Це підриває бойовий дух, це ображає армію, це ображає суспільство, а кроків до реформування ми не бачимо. Чіткі конкретні кроки. І повірте, ми до кінця року можемо вирішити повністю проблему. Якщо молодий чоловік буде знати, що за те, що він втікає від військкомата, буде чітка конкретна відповідальність. Ну, знову ж таки, не забуваємо, що в нас є... От я не фахівець по електронних базах даних, але давайте згадаємо, що в нас чітко працює державний реєстр виборців, в нас чітко працює база даної податкової, в нас є база даних Міністерства внутрішніх справ, в нас є інші бази даних. Ну, я вважаю, що кілька місяців – це реалістичний період часу, щоб ці бази принаймні використовувати в переважній більшості для територіальних центрів комплектації, забути про ці живі черги, про паперові виклики, про стояння працівників військових біля базарів і шарпання, біля базарів і шарпання за руку. Тобто ми повинні в цьому навести лад. І ми повинні робити всі дії для того, щоб чітко бачити свою готовність і чіткий механізм, яким чином ми можемо захищатись і наступати впродовж тривалого періоду часу. Без реформ ми не дінемося. Грюкання по столу результату не дасть. Да, важлива штука. Давайте тоді про ще одну інформаційну, як на мене, неприємну ситуацію. Заведено там дивитися навколо, дивитися ширше, дивитися, що про Україну пишуть в закордонних виданнях, в тому числі в таких авторитетних, наприклад, як «Нью-Йорк Таймс». Але за останній час, я вже бачу тенденцію, причому побачив її не я, а якраз група «Інформ Напалм». Це таке волонтерське об'єднання людей, які дуже добре розуміються на інформаційних операціях, на спецопераціях, на кіберопераціях і таке інше. Так от, «Інформ Напалм» ще минулого року писали, що ось керівником української редакції «Нью-Йорк Таймс» призначили Ендрю Крамера, який понад 10 років жив в Росії, засвітився на тому, що вакцинувався, отим «Спутником Ві» і його якось пропагував. Тобто долучився. Зараз «Нью-Йорк Таймс» випускає свіжий матеріал, де опитує численних колишніх і нинішніх посадовців, оборонних аналітиків. І, їхній висновок, що Україна може перемогти в контрнаступі і без винищувачів F-16. І, можливо, вони і не потрібні. Це вже чергова публікація про Україну, в якій підважуються ті речі, про які Україна говорить, прямо. Що ви про це думаєте? Я бачив низку публікацій на цю тему, і це мені нагадує ситуацію із німецькими далекобійними ракетами, коли впродовж дуже короткого періоду часу, от за останні 2 місяці, ми бачили абсолютно протилежні заяви. От перша була, я пригадую, це червень, початок липня, заява німецького МЗС, які заявили, що далекобійні німецькі ракети Україні не на часі і не потрібні. І буквально впродовж 1 місяця ситуація кардинально змінюється, і ми вже отримуємо підтвердження, що там ключові політичні сили Бундестагу об'єдналися навколо єдиного щодо необхідності надання Україні цих ракет. І далі нібито зараз уже ситуація перейшла в таку технічну площину, тобто пошук відповіді на питання, коли, яка кількість, там, якої дальності стріляти по території Росії чи не стріляти, інші деталі. Тобто можуть досить швидко змінюватись позиції.
Але знову ж таки, я думаю, що те саме нас буде чекати із американськими танками, які кілька місяців тому, півроку тому це точно нам говорили, що Абрамси не на часі, це довгий період часу. І більше того, навіть згадайте, що нам розповідали західні ЗМІ, вони розповідали про те, що в умовах українського степу, там в умовах української весни, української осені, ці танки будуть неефективними, що вони, мовляв, були ефективні там у східних країнах, де інша кліматична зона, а Україні вони начебто не підходять. Знову ж таки, позиція повністю змінилась, і ми побачили от вже чіткі гарантії щодо надання цього виду зброї, і виявляється, вже український степ підходить. Тому я думаю, що по багатьох питаннях ми будемо мати от саме такі великі коливання Заходу, які намагаються маневрувати і між інтересами Путіна, намаганням, можливо, навіть вирішувати питання війни до певних календарних дат, там чи до настроїв свого бізнесу, там чи найближчого політичного оточення. Але знову ж таки, ми повинні достатньо чітко працювати в цьому напрямку і не розчаровуватись, тому що позиція Заходу буде змінюватись. Захід працює з затримкою. Затяжний формат війни – це багато в чому також і не наша провина, це провина наших союзників, які вагаються до останнього, вагаються до кінця, там до останнього ще телефонують Путіна і намагаються в словесному форматі щось вирішувати. Але знову ж таки, я переконаний, що ми повинні готуватись до затяжного формату, готувати наших союзників до затяжного формату. Якщо буде короткий формат, це буде наше велике щастя. Але знову ж таки, ми повинні розраховувати на затяжний формат, і приймаючи законодавчі акти, і здійснюючи реформи в оборонній сфері, і здійснюючи кроки щодо євроатлантичної інтеграції, і багато інших речей. Тому що готовність до найгірших сценаріїв, вона завжди посилює державу. Добре, ну і цікава історія про вибори, да, в Україні. То сказали, що, Стефанчук сказав, що нібито не забороняє прямо Конституція проводити вибори під час воєнного часу. Потім про це пару днів поговорили і забули. Кремль відкладає нову хвилю мобілізації. Це вже видання The Times. І, значить, каже, що, значить, з'ясували їхні журналісти, що військові хотіли би, щоб вже почалася масова часткова мобілізація в Росії. Але Путіну дуже важливо, щоб спочатку пройшли оті вибори, які у них на вересень заплановані, і тільки після цього. А в чому така схибленість на виборах у Путіна? Путін психологічно залежний від результатів. Не просто від результатів, там перемогти вибори, там отримати 55%, а перемогти надзвичайно красиво. Тобто це людина, яка відчуває себе імператором, це людина, яка відчуває і чітко розуміє, що зараз в неї є повна повнота влади. Він чітко розуміє, що зараз можна дати завдання Государственній Думі, які приймуть зміни до Конституції, що Путін є довічним правителем. І це, до речі, не жарти. Я бачив, коли окремі російські політики навіть публічно заявляли про можливість таких сценаріїв. От навіть коли Жириновський заявляв, що Путіна потрібно перейменувати посаду президента на верховного правителя. І там, я не пам'ятаю, він чи десятки років пропонував. Тобто це такий не туркмен баши, а русня баши буде? Так. Але Путін надзвичайно залежний. Тобто це людина, яка почала свою політичну кар'єру. Я маю на увазі, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра Росії, він стартував на президентські вибори саме через війну в Чечні. От пам'ятаєте його там мочить чеченців, польоти на бойовому літаку, оці красиві картинки на фоні старого алкозалежного Єльцина, оцей молодий Путін у військовій формі, на бойових літаках, всіх мочити, всіх знищувати, він, от, власне, розпочав виборчу кампанію. І з того часу, останні 23 роки, в нього є залежність від виборів. От навіть зверніть увагу,
росіяни можуть не фальсифікувати вибори. Путін перемагає в будь-якому разі. Але ця фальсифікація відбувається постійно. Оці штучні результати, оці аномальні показники в Москві через електронне голосування, ось ці 97% підтримки Путіна в Чечні. От для чого це робиться? Це саме гра на цих емоційних і психологічних аспектах Путіна. І тому, власне, я завжди був переконаний і переконаний зараз про те, що нам потрібно розглядати оці цикли виборчої кампанії в Росії. Як щось дуже важливе. На жаль, скінчився час. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.